Підготовка до проведення виборів – основне питання, яке розглянули на засіданні районної ради регіонального розвитку. Одне із завдань – забезпечити всюди мобільний зв'язок. Станом на сьогоднішній день «Укртелеком» готов практично без затрат телефонізувати 56 избирательних участків в Мукачевському районі із 88. Ну а 32, звісно, виборчі одиниці будуть телефонізовані за счет використання мобільної зв'язки. Про те, наскільки важливо мати постійний зв'язок на виборчих дільницях, повідомляють і представники поліції. Зараз будемо розбиратися, прозвонювати сільських голів, самі виїжджати, дивитися, де який зв'язок, щоб тих же працівників, які будуть заступати, вони би знали, що їм треба з собою мати там карточку «Київстар», наприклад, да? Або карточку таку, тому що він бігати не може. Так як він буде ночувати на тому, спати сейфові, щоб, не дай Бог, з ним нічого не сталося, він має кожну годину-півтори відзвітовувати у штаб, який буде приймати, що там все нормально в нього. Оскільки в Мукачевській районі поліції важка кадрова ситуація, будуть залучати додаткові сили. Це люди будуть з Ужгородського району, із Берегівської, з усієї області. Працівники поліції прийдуть сюди. Десь будуть дільниці, де буде один працівник поліції, там до 500-700 виборців, вже ми змушені піднімати планку, тому що у нас просто фактично не вистачає людей. До 10 березня інспекторами ДСНС будуть проведені планові перевірки об'єктів Мукачівського району, де будуть розташовані виборчі дільниці. Відповідальний під час проведення виборів буде голова тої комісії виборчої на тому определеному участку, де будуть проводитися вибори. Наразі не всі дільниці забезпечені необхідними засобами для безпеки під час виборів. Хотілося б попросити, хто відповідальний, керівник чи там відділ освіти, культури, чи безпосередньо голови сільських рад, щоб забезпечили одним-два, скільки потрібно, хоча б вогнегасників. Для виборців важливою інформацією є створення кабінету виборця. Будь-яка особа, пройшовши процедуру реєстрації, може створити запит до АІТС щодо перевірки наявності своїх персональних даних у Державному реєстрі виборців. Нагадаємо, вже 31 березня відбудеться перший тур виборів президента України. Тим часом Мукачівська райдержадміністрація вже активно готується до народного волевиявлення.